Почнемо зі старту вакцинації. Наприкінці лютого першою українець отримав першу дозу вакцини проти COVID-19. За кілька днів перші щеплення зробили першому одеситу, лікарю інфекційної лікарні Сергію Костенко. З того часу ми вже в Одесі зробили 67 105 щеплень. Повністю вакцинованих, щеплених двома дозами вакцини 17 949 одеситів. Вакцинація в Україні є повністю безкоштовною. Трохи саме процес вакцинації. Імунізація населення безпечною та ефективною вакциною проти ковіда є найважливішим компонентом стратегії держави у подоланні гострої фази пандемії. Загальною метою здійснення масової вакцинації населення ми вважаємо припинення поширення коронавірусної хвороби. Масова кампанія з вакцинації допоможе значно знизити смертність від ковіду та зможе запобігти розвитку серйозних ускладнень для здоров'я, спричинених цією хворобою. На цей час в Україні зареєстровані 5 вакцин. Всі вакцини, які використовуються в Україні, схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Такі вакцини, як AstraZeneca, Pfizer, Moderna та Johnson & Johnson, схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я для екстреного використання та Європейським агентством з лікарських засобів. Вакцина CoronaVac схвалена для екстреного застосування Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Зараз ця вакцина проходить процедуру схвалення в Європейському Союзі. При цьому після вакцинації другою дозою вакцини CoronaVac вже станом на зараз дозволено ввіз у такі країни: Нідерланди, Австрія, Греція, Болгарія, Хорватія, Угорщина, Іспанія та Мадейра, туристичний португальський острів. Список країн постійно поповнюється. Трохи про хронологію вакцинації. Відповідно до дорожньої карти спровадження вакцини від гострої респіраторної хвороби COVID-19, затвердженої наказом МОЗ України від 24 грудня 2020 року, перед початком вакцинальної кампанії у місті було проведено навчання медичних працівників. Після цього почався етап організації місць для вакцинації. Вони повинні відповідати таким критеріям: дотримання всіх необхідних температурних умов зберігання та використання вакцин, дотримання всіх необхідних умов безпеки тих, хто отримує вакцини, та тих, хто здійснює щеплення, доступність цільової групи для імунізації, можливість здійснення великої кількості щеплень в обмежений період часу. Враховуючи ці критерії, Міністерства охорони здоров'я розроблені загальні логістичні сценарії для імунізації населення. У нашому місті були утворені стаціонарні пункти щеплень, мобільні бригади з імунізації та тимчасові центри масової вакцинації. Нині в місті працює 15 мобільних бригад, які проводять вакцинацію населення на підприємцях, установах та організаціях без відриву працівників від роботи. Стаціонарні пункти щеплень розгорнуті у всіх центрах первинної медико-санітарної допомоги. Пункти працюють 6 днів на тиждень з 9 години до 18 години, крім неділі. Всього розгорнуто 16 пунктів. У вихідний день, неділю, вакцинація населення проводиться у тимчасових центрах вакцинації. Ми розпочали роботу з одного пункту, а наразі у вихідний працювало вже 8 пунктів, і ми нарощуємо кількість цих пунктів. Ми наростили кількість щеплень у пунктів масової вакцинації майже у 10 разів. На початку червня починали з 300 щеплень, зараз робимо майже 3 тисячі. Завдяки спільним зусиллям станом на 12 липня по Одеській області провакциновано 99 455 чоловік. Динаміка показників відображена на слайді. По місту проведено 67 105 щеплень. Першою дозою 49 156 щеплень. Дві дози вакцини отримали 17 949. Таким чином, на цей час середньодобова кількість щеплень складає 1551 осіб.
Слід сказати, що ми підняли середньодобову кількість щеплень з травня по липень майже в 5 разів. У травні ми мали 329 щеплень, зараз більше ніж 1500. Зросла і середня тижнева кількість майже у 2 рази. В травні ми стартували з 5000 щеплень, зараз майже 10 тисяч. Наша аналітика доводить, найбільш зручним для населення є формат роботи центрів масової вакцинації. Записатись у центри можна через створений єдиний кол-центр по телефону 1550 за допомогою додатків e-health та Дії. Можна записатись і через свого сімейного лікаря. Попередній запис дозволяє отримати щеплення на конкретний час. Залишили ми живу чергу. Великих черг в центрах немає. Тож процес вакцинації навіть без запису займає до півгодини. У державі амбітні цілі – досягти 70% щеплення населення та створити колективний імунітет від COVID-19. Ми маємо план вакцинації на наступні місяці. На липень повинні досягти показнику 5200 щеплень на добу, у серпні – 6100 щеплень на добу, а у вересні – 700. Для досягнення наших планів та нарощування темпів вакцинації населенню планується відкриття нових тимчасових центрів масової вакцинації, проведення просвітницької інформаційної кампанії, розміщення аудіороликів і запрошення на вакцинацію у торгівельних центрах, розсилка смс-повідомлень, запрошення пройти до центру масової вакцинації, заохочення стимулюючими подарками, залучення до процесу вакцинації приватного бізнесу, бізнес-клубів та лідерів громадських думок, відкриття додаткових стаціонарних пунктів вакцинації, збільшення кількості проведення щеплень організованих колективів мобільними бригадами. Організація проведення щеплень серед колективів у ресторанах, магазинах, готелях та видача відзнак від міської влади. Тут безпечно, співробітники закладу провакциновані. Вакцинація є найефективнішим способом захиститись від COVID-19. Після отримання другої дози вакцини населенню видається сертифікат встановленого зразка. З 1 липня в усьому Євросоюзі та Шенгенській зоні почали діяти цифрові ковід-сертифікати. Сертифікати – це підтвердження вакцинації проти коронавірусу. Ковідні свідоцтва є безоплатними. Сертифікат можна отримати як у цифровій, так і у паперовій формі. Для зберігання цифрового варіанта треба завантажити окремий додаток. Україна почала тестувати цифрові ковід-сертифікати з 1 липня. Документ можна отримати в мобільному додатку та на порталі «Дія» і у сімейного лікаря. Узяти участь у бета-тестуванні можуть українці, які отримали дві дози вакцини проти коронавірусу. Ну і хочу завершити тим, що сертифікат – це просто доповнення до процесу вакцинації. Адже головне, що надає вакцина – це здоров'я та стійкий імунітет проти ковіду. Це і має бути найпершим пріоритетом перед вакцинацією. Наше завдання – залучити якомога більше одеситів до пунктів щеплення. Ведеться масштабна інформаційна кампанія щодо пропаганди вакцинації та робота по заохоченню одеситів. Також кожен 300-й одесит отримує подарунок відшот або майку з написом «Я вакцинований». Тож, користуючись нагодою, закликаю кожного одесита – вакцинуйтесь, адже так і тільки так ми переможемо пандемію.